дев'ятьма машинами для того, щоб допомогти нашим, саме нашим батальйонам територіальної оборони. Ну і як завжди, не з невеличким хвостиком. Ще бригад 5 зацепимо. Черкащина завжди допоможе, особливо 72-й, знаю, що там наші хлопці теж служать. І ми намагаємось зараз вести саме те, що саме необхідне. Це самі автомобілі повнопривідні, бусики для перевезення будь-якого там вантажу по місцю. Звичайно, це буде самі головні речі. Це квадрокоптери і тепловізори, за що вони найбільше нас очікують. Щиро дякую за захист нашої батьківщини, щиро дякую за службу. Разом вперед, звертайтесь приходом до всіх остальних і для всіх нас. Кожу народу. Мене особисто подякували. Наш Кулібін виробляє от такі чудернацькі вироби, які знищують москалів, я б сказав, десятками це точно. Навіть навіть отакі подарунки симпатичні, виключно для того, щоб нищити орків і рашистів. Щоб не пройшли. Щоб не пройшли і ніколи не пройшли. Ну, ми що, ми тільки можемо, кроме паски, саме головне, мабуть, оця штука, вона набагато приємніша. Шановні друзі, доброго здоров'я! Доброго здоров'я, земляки! Від імені головнокомандувача, від імені, навіть від мого імені, як голови обласної військової адміністрації. Як ви прийняли рішення і як ви тут? Ви просто молодець. Просто молодець. З 16-го року. Я вам щиро дякую від імені головнокомандувача, від себе особисто. Переконаний, що саме з такими ми отримаємо перемогу. Дякую. Щоб вам щастило, Бог зберігав і разом до перемоги. Дякую. Дякую. Санчес. Кореспондент. Підтримку ми завжди відчуваємо. Батальйон вдячний голові Черкаської обласної адміністрації за дієву і вагому підтримку. Мавіки, це річ дуже потрібна, тепловізори дуже потрібні, це очі вдень і вночі, враховуючи теперішній темп війни, без цього практично неможливо. Рюкзак з медициною всередині, які матеріали. Ну, я так зрозумів, так, як рюкзак бойового медика. Все, от їхній повний комплект. Хороша штука. Меню є. Так, є диск. Підсилення досить потрібне, тому що виконується багато завдач по різним пересувним групам. І дуже великий плюс цього обладнання, що воно є портативним і пересувним. Тобто його в будь-який момент можна взяти з собою в будь-яку точку. Та навіть в одній будівлі його можна переносити з першого на четвертий поверх без проблем. Хоча що портативних апарата УЗД-2, ми розділимо їх на дві точки. Боже, щоб ми, як кажуть, крайній, другий Великдень зустрічали при війні. Кожен з нас має робити свій вклад в це велике поняття української перемоги. Ми вже, починаючи спочатку з самого 24 лютого, можна сказати, сотні маршрутів вже прокладено до кожної з бригад. Звичайно, ми звертаємо увагу більше на наших черкащан. Але оскільки черкащани повноцінно проходять службу у різних бригадах, у різних родах і видах Збройних сил, ми намагаємось кожному бути корисним. До цього причетні величезна кількість наших територіальних громад. Вони кожен слідкує за своїми хлопцями, які від них прозвалися. До цього причетна велика кількість волонтерських організацій, окремих волонтерів, які, можна сказати, щотижнево курсують в той напрям і не дають, мовно кажучи, хлопцям відчути, що вони десь кимось забуті.